Вітаю вас, друзі. Цієї ночі росіяни знову атакували Україну і Іран російськими дронами. Загалом ми відбилися, що не завадило російським пропагандистам вигадувати побіди. Ночь для неприятеля пройшла, так скажемо, з великою неприємністю. Але знову ж таки, росіяни забули, що у цю гру можна грати удвох, а тому ця ніч на так званій Росії була дуже неспокійною. Не можу сказати, що утро сьогодні добре, прям сильно. Це чого? Тому що, на самом деле, що касається прильотів, новостей багато, не дуже хороших. Вот такі неприємні новини сьогодні ночі приходили. Неймовірно потужні вибухи були цієї ночі на аеродромі Морозовськ Ростовської області. Росіяни використовують його для того, щоб атакувати Україну, у тому числі керованими авіабомбами. Охрініть! Охрініть! Судячи із оцього відео, було уражено не тільки склади із боєприпасами, а ймовірно також і російська протиповітряна оборона була змушена вийти із чату. Цікаві події відбувалися цієї ночі і у Орловській області. Уїжджайте! Якісь вони дуже знервовані. Одразу видно, що орловчані не звикли до вибухів. Цю ситуацію треба виправляти. Наприклад, мешканці Білгородської народної республіки до вибухів вже дуже звикли. Атака дронів на територію так званої Російської Федерації цієї ночі була по-справжньому масованою, але, судячи із відео вибухів, вона, напевно, була і одна із найбільш результативних. Пішла масирована, дійсно, атака. Сили ПВО, нашого ПВО уничтожили 75 українських дронів. Почнемо іздалеку, із Орловської області. Там дрон випадково врізався у замасковану військову базу, а росіяни тікали. Ймовірно, цю замасковану військову базу побудували зовсім нещодавно, і через це трапилася помилка. Хоча, як там казали росіяни, коли вони били по українських житлових будинках? Приємно, не буду скривати, приємно. Хоча по характеру розрушень було зрозуміло, що це явно удар української ракети ПВО. От і я думаю, що це була робота російської протиповітряної оборони, а наші дрони завітали до Ростовської області так званої Росії, і тепер там мінус іще одна нафтобаза. Нефтебаза. Що ж можна так красиво говорити? Наше время. Успішна відбита атака по Пайван. Як ви чули, навіть місцеві виступають за демілітаризацію так званої Росії. Ну і звісно, найцікавіше, найприємніше і наймасштабніше трапилося на аеродромі Морозовськ Ростовської області. У Генеральному штабі повідомили, що сьогодні вночі сили оборони завдали удару по аеродрому Морозовськ. Зафіксовано влучання у склади із боєприпасами, де зберігалися, зокрема, і керовані авіаційні бомби. Інформація щодо ураження засобів ППО та авіаційної техніки уточнюється. Да, БК зривається. Походу, склад з БК. Гадаю, доволі скоро з'явиться більше інформації щодо наслідків цього ураження. Будемо чекати на супутникові знімки, а принагідно я нагадаю, що це далеко не перша атака на аеродром Морозовськ. Це вже, напевно, третя або четверта під час однієї із попередніх було уражено російську авіацію. Дуже добре, що це не разова акція, а системна планомірна робота щодо знищення російських носіїв авіабомб і самих авіабомб, бо вони є основною перевагою так званої Росії. Без полуторатонних 500-кілограмових, 250-кілограмових УМПК, ФАБов нічого не получиться, 100%. І це ми ще не бачили, як у роботі проти російської авіації зарекомендують себе українські F-16. І маю сказати ще декілька слів на трошки іншу тему, щодо обміну між так званою Росією, Сполученими Штатами Америки, точніше, щодо ротації російських агентів. Практично одразу після того, як зусиллями Сполучених Штатів в Америці оцих так званих опозиційних росіян було звільнено, вони довели, що Владимир Путін не дарма їх відпустив. Не путайте путінський режим
і Росію. Дорогі українці, ви у жодному разі не переплутайте, ви будьте пильними та уважними. Подивіться на оці фото, на них не звичайні прості ні в чому невинні росіяни, на них особисто Владимир Путін. Це Владимир Путін збирає російську військову техніку і Владимир Путін готує авіабомби до скидання на міста України. Відповідно, оскільки це усе винний тільки Владимир Путін, санкції проти росіян необхідно взяти та й скасувати, бо ж росіяни, вони не винні. Буду говорити абсолютно откровенно. Очень часто санкції западних демократичних стран оказуються направлені вже не проти режиму Путіна і проти конкретних преступників в вищих рядах режиму Путіна, а проти всієї країни, проти всіх російських громадян. Ви знаєте, десь я подібне вже чув. Владимир Путін явно не дарма провів ротацію своїх агентів. Звісно, це предполагає і відміну всіх західних санкцій проти Росії. Страну не трогайте. Негодяїв наказують. Було би дійсно краще, якби під час цього обміну обміняли Гіркіна, а не оцих нікчем. Принаймні тоді б він переїхав із однієї в'язниці до іншої. Ну і продовжимо тему атак на територію так званої Російської Федерації. Ось оце звичайний день у БНР. Російські пропагандисти досі не можуть усвідомити, як таке відбувається. Наче росіяни казали, що вони будуть створювати санітарну зону на території України, а виходить якось навпаки. Дрони літають постійно, на самом деле. Вот это тоже серьезная проблема. Мы, конечно, отодвигаем врага, а все равно вот регулярно что-то прилетает. У деякі тимчасово населені пункти на території БНР практично неможливо дістатися звичайними дорогами, тому доводиться місцевим їздити через поля. Одна дорога осталась, два луг не простреливаємо, щоб які не простреливаються, і це теж... Полями приходиться їхати. Але однозначно санітарні заходи на території російського прикордоння необхідно продовжувати, бо іще далеко не усі росіяни усвідомили, що відбувається. Ми з самого початку спеціальної воєнної операції допомагали нашим воєнним. Ми всячески підтримуємо спеціальну воєнну операцію. Но уничтоження... наших населених пунктів. Єжедневні нальоти ФПВ-дронів. Загадка якась. Незрозуміло, чому ж так відбувається. Вони просто підтримали війну проти України, допомагали російській окупаційній армії, а тут війна прийшла на їхню територію, і ще й влада їх кинула. Ноги умалчуються. І люди просто вже накалені до предела, і просто вони осознали, що... спасіння утопаючих, тіла рук самих утопаючих. Але є і ще одне припущення. Можливо, українські дрони тут абсолютно ні до чого. Можливо, це робить сама російська армія, бо відбуваються дуже дивні збіги. Коли приїжджає той же самий репортер, губернатор, перевірка, у нас в районі одразу тишина наступає. Це явно вже не совпадіння. Але як тільки вони уїжджають, автоматично починається обстріл. Вже майже три роки російська армія продовжує бомбити Білгородську Народну Республіку. І це вже навіть не санітарна, це зона відчуження. Тому що ти попав в якусь зону відчуження. І що це не там прикордонна територія Російської Федерації, я не знаю... ну реально дуже страшно, в якомусь аду ти знаходишся, серце колотиться, ти не знаєш, що робити, прилетить в тебе чи не в тебе. Тим часом на фронті ситуація залишається дуже складною. Росіяни далі просуваються, хоча й несуть при цьому величезні втрати. Тобто вони вишибають нашу піхоту, а привело до того, що наших військ дуже великі втрати. Великі втрати російська армія несе через активну роботу українських дронів, які знищують як російську техніку, так і російську піхоту. Благодаря преимуществу безпілотної авіації українці змогли устроїти сафарі, буквально в смислі слова сафарі, на наші автомобілі, на наших бойців. І оце сафарі на російських військових має тривати і надалі, як на тимчасово окупованих територіях України, так і на території самої так званої Росії. Росіяни мають платити якомога вищу ціну за війну проти України. Росіяни мають платити своєю кров'ю та своїми нікчемними життями. Для цього продовжуйте допомагати силам оборони України.